Я вітаю глядачів, які щойно до нас доєдналися. Це програма «Сьогодні головне». І сьогодні у нас на обговорення транспортне питання. Нагадаю, 1 лютого проїзд у сумських маршрутках буде вартувати не 5, а вже 7 гривень. Доїхати до Піщаного можна буде за 8 гривень. Учні 1-4 класів у період навчання будуть сплачувати 2 гривні за проїзд. Власне, за це сьогодні проголосували члени виконкому, 15 членів виконкому, а двоє утрималися. Наскільки новий тариф обґрунтований, про це буду говорити з Максимом Корнієнком, координатором Сумської платформи «Реформ». Вітаю вас, Максиме, у цій студії. Доброго вечора. І одразу ж, про об'єктивність, обґрунтованість і причини цього тарифу. Те, про що говорили представники транспортного відділу міськради, про те, що тариф піднімається через карантин, тобто пасажиропотік, який зменшився, через вартість палива, яка зросла, ну і через заробітну плату, яка зросла. Угу. На вашу думку, наскільки ці причини об'єктивні для підняття? Угу. Вітаю ще раз. Так, дійсно, вартість палива останнім часом зросла. Дійсно, кількість перевезених пасажирів зменшується з об'єктивних причин. Але в той же час, коли вартість палива знижується, а вона суттєво знижувалась протягом цих останніх років, ніхто не говорить про зниження тарифу. І коли перевозять набагато більше пасажирів, ніж це передбачено технічними умовами транспорту і договорами, про це також, про зниження також мова не йдеться. Але ми чомусь говоримо лише завжди в один бік про підвищення. Коли все добре, тоді перевізники, міська влада замовчують, все влаштовує. Коли десь права перевізників ущемляються, тут одразу на захист міська рада стає. Тобто якийсь дисбаланс такий відбувається. Коли про підвищення заговорили 18 січня, то були опубліковані проєктні документи, там говорилося про те, що які плюси будуть від підвищення? Один плюс про те, що це збільшить надходження до бюджету, інший про це підвищить якість і безпеку надання послуг. Спочатку про безпеку і якість, власне, поняття, ці поняття безпека і якість, вони десь документально прописані, щоб ми розуміли, що це таке, і, власне, на вашу думку, чи ці 7 гривень вплинуть на такі якість і безпеку? Справа в тому, що аргументацію будь-якого підвищення протягом останніх років, коли діє новий, за умовами діє нового конкурсу, діють діючі перевізники, кожного разу аргументація та сама, в зв'язку з необхідністю підвищення якості надання, безпеки надання. Власне, у 18-му так само говорили. Але ми бачимо, що в результаті мало що змінюється за великим рахунком. А чому мало що змінюється? Ну, можливо, тому що не досить налагоджений контроль, в першу чергу, з боку замовника, тобто міської ради. А з іншого боку, і це дійсно так, тому що мало звертають на це увагу самі пасажири. Ну, складається враження, що насправді всіх все влаштовує, і ці люки, з яких капає вода, і так далі. І переповнені маршрутки в той час, коли їм ще дозволялося возити не лише сидячих. Тобто вина насправді лежить на всі, не можна говорити, що в усьому погані перевізники, а ми такі гарні, влада гарна і так далі. Винні в цій ситуації, що склалася, насправді три сторони. В першу чергу, ну, бізнес завжди хоче заробити більше. Це зрозуміло. Міська влада неналежним чином контролює, а пасажири не скаржаться на неналежну якість надання послуг. Про те, що насправді не маршрутки вони звуться офіційно, ну, ми звикли всіх назвати їх маршрутками, будемо так говорити. Про те, що після 7-ї, після 8-ї години ви вже не знайдете транспорта громадського на вулиці. А всі ці маршрутки мають їздити з 6-ї години ранку до 10-ї години вечора, згідно умов надання послуг. Вони мають курсувати згідно
затверджених інтервалів руху. На кожному маршруті він різний. Ну, в середньому це, ну, будемо говорити, 10 хвилин. На деяких маршрутах 5, на деяких 10, на яких 20. Ну, 5-10 хвилин – середній інтервал. І протягом всього цього періоду часу з 6-ї години ранку до 22-ї години вечора всі транспортні засоби мають бути на ходу, мають перевозити пасажирів. Цього не відбувається. Це все, ну, тобто це все прописано в договірних умовах. Так, і це не просто, це не якась вигадка, не якесь бачення, прагнення, що так має бути. Так прописано, це ті умови, на які підписувались перевізники, коли вони брали участь у конкурсі, і коли вони підписували договір із щодо перевезення. Будь ласка. Хотів продовжити. І одна із основних характеристик саме громадського транспорту, я вважаю, це саме передбачуваність. Це коли пасажир має розуміти, чи йому чекати маршрутку, чи тролейбус, чи будь-який громадський транспорт залишається 5 хвилин, чи півгодини, чи годину. Ну, він, принаймні, навіть якщо ось от склалася ситуація, яка наразі склалася з цим локдауном, що всі все розуміють, ну, якщо б люди принаймні бачили певний графік руху і розуміли, на що їм варто розраховувати, вони передбачили, планували свою діяльність, куди, ну, хід подій. А для цього є так званий GPS-моніторинг. Коли ти в своєму телефоні, в смартфоні, можеш подивитися, де завдяки GPS-маячкам, які є в кожному транспортному засобі, саме громадського транспорту, ти можеш подивитися, де яка маршрутка знаходиться в даний час. Маршрутка, чи тролейбус, чи автобус. Але це ж також прописано в договорах із перевізником. Але перевізники, саме приватні, з комунальним, тут досить таки непогано, принаймні, вони не дотримуються графіку руху, але відслідкувати, де і скільки на лінії тролейбусів, можливо. З маршрутками це неможливо. Перевізники не передають дані, не транслюють їх. Міська рада не застосовує санкцій до перевізників, не впливає, не виконує свою контрольну функцію, не допомагає пасажирам планувати якось свій час. Ще один момент. Один із перевізників говорив про те, що вони подавали свої розрахунки, говорили про те, що вони не брали, не зважали на те, що зараз дещо зменшився пасажиропотік, і вони орієнтувалися на ті дані, які зробили харків'яни. На вашу думку, от тоді те дослідження пасажиропотоку, яке ми мали, воно, наскільки воно об'єктивне? Ну і загалом, які б об'єктивні причини могли би бути зараз для того, щоб підняли такий тариф? Одним з основних висновків із того дослідження пасажиропотоку, який проводив Харківський інститут, було саме підтвердження того, що на маршрути виходить далеко не всі транспортні засоби, які мають виходити. Ними було засвідчено, що в будні дні на маршрути не виходить третина маршруток від передбаченого договорами, від передбаченої договорами кількості. У вихідні дні не виходить половина. І це, вибачте, але коронавірусу тоді ще не було, локдауна тоді ще не було. Причина у тому, що виходять не всі машини, не в цьому, абсолютно. Причина в тому, що перевізники хотіли витрачати менше коштів, а основна стаття затрат саме в перевезенні – це заправка. Тобто, звісно, чи заправити одну машину чи заправити дві, то простіше, дешевше заправити одну і пустити, хай вона їздить переповнена. Таким чином вони економили витрати, отримували доходи, які передбачалися. Тобто для того, щоб збільшити власний прибуток, вони користувалися таким механізмом. Аргументуючи різними причинами, нестачею водіїв, низькою зарплатою і так далі, ну ніхто ж не заважає водіям платити більшу заробітну плату. Вірно? До речі, один із цікавих моментів в обґрунтуванні, саме в підвищенні цього останнього тарифу, було зазначено, що це збільшить надходження до бюджету. Досить таки іронічна аргументація, враховуючи те, що цей бізнес, це по суті бізнес не оприбуткований і не облікований жодним чином готівки. Тобто плата за перевезення ніяким чином не обліковується, скільки отримана виручка за день. Це готівка, це не вираховується і не звітується. З цієї ж самої
не опубліковані облікованої готівки водії, ну, скажімо так, отримують зарплату в конвертах, хоч насправді ситуація там трішки інша. З цієї самої готівки вони здають так званий план підприємству-перевізнику, і з цієї самої готівки вони заправляються на, ну, будемо говорити так, не зовсім легальних заправках, так, а де ж тут надходження до бюджету? Це по суті, ну, будемо говорити, чорний нал. І, просто не зазначено до чого бюджету. Да, тобто ніяких надходжень до бюджету тут за великим рахунком немає. Це маніпуляція і це неправда. Ще один момент, який хотіла уточнити. Ну, можливо б, якщо б була б раціональність у 7 гривнях, то чи саме зараз, тобто до транспортного конкурсу, можливо, було б логічно прописати нові умови, провести транспортний конкурс і вже в цих умовах закласти тариф 7 гривень і відслідковувати, наскільки перевізники дотримуються тих умов? Ну, насправді, транспортний конкурс і тарифне перевезення – це, ну, не зовсім одне і те саме. В межах одного терміну і після конкурсу тариф може переглядатися неодноразово, тобто переглядатися він може. Але я б зосереджувався саме не на вартості, а на співвідношенні ціни якості. І більше пішов саме в напрямок якості надання послуг. Отримавши сьогодні новий тариф, насправді пасажири отримали м'яч на своє поле. Ну, поясню, що я маю на увазі. Перевізники отримали той тариф, який вони просили. Влада надала це, виконала умови, поставлені перевізниками, і тепер не перевізники, ні міська влада не мають жодних причин для того, щоб аргументувати, чому не виконуються умови договору. Чому маршрутки не їздять 6 до 10? Чому їх на маршрутах набагато менше, ніж має бути? Чому не дотримається інтервал руху, який необхідно дотримуватись? Чому не дотримується графік руху? Чому транспортні засоби не перебувають в належному санітарно-технічному стані, так прописано в договорах? Чому вони не обладнані GPS-ом? І знову я повторюсь, це не якісь вигадки чи не якісь забаганки. Це передбачені договорами умови. Вони мають дотримуватись. Тепер для того, щоб вони дотрималися, є всі умови, є для цього оплачена навіть з запасом вартість проїзду. А пасажири тепер отримали право, ну, вони насправді не мають жодної причини не користуватись своїм правом, а скаржувати неякісне надання послуг. Тобто, якщо ми маємо ту ціну, яку попросили перевізники, то ми маємо отримувати ту якість, яку хочуть пасажири. Тобто, ми не маємо після 7-ї години вже не бачити транспорту, ми не маємо їздити із відламаними дверима і так далі, і тому подібне. Я думаю, поговоримо про скарги ми ще пізніше. От саме я ще хотіла один момент уточнити. Власне, ну, от ми сказали, що є умови для перевізників. Якщо вони їх не виконують, то наскільки в договорах прописані штрафні санкції? Передбачено розірвання договорів за умови наявності 3 порушень протягом року за одним перевізником. Цих порушень виявляється насправді набагато більше, при тому, що скарг надходить, на жаль, дуже-дуже мало від пасажирів. Це одна з основних причин, що чому ми маємо таку ситуацію у сфері транспорту, що пасажири мало скаржаться, і вони не хочуть бачити більш якісні. Вони, можливо, і хочуть, але про це нікому не кажуть. Вони хочуть десь в душі глибоко, але стримають це в секреті. Скаржитися у транспортний відділ? Куди скаржитися? В відділ транспорту, в першу чергу, самим перевізникам. Якщо дійсно сьогодні говорили про те, що ввечері в відділ транспорту ти не поскаржишся ніяким чином, ну, відділ транспорту можна поскаржитись наступного ранку, або якщо ввечері, то на службу 1580, цілодобова служба, ну, будемо говорити, аварійна служба міста. Вона також приймає звернення і передасть їх на відділ транспорту.
Де знайти ці контакти? Можна на сайті міської ради, можна на сайті нашої платформи, сайт називається «Разом.Суми.UA». Сьогодні ми на своїй сторінці опублікували інтервали руху і кількість машин, які мають бути за, нагадуємо просто, за, закріплені за кожним маршрутом. І також, якщо щось не отримається, ви маєте повне право, я б навіть сказав, що це обов'язок кожного пасажира скаржитись на те, що щось не дотримується, його права порушуються. Якщо маємо ситуацію, що от пасажири не беруть на себе відповідальність стосовно контролю надання якості послуг, то чи має це робити відділ транспорту? Він має це зробити, за ним закріплені контрольні функції, як за замовником. Він періодично може здійснювати перевірки, наприклад, на вимогу міського голови. Міський голова, до речі, сьогодні на виконкомі під час затвердження цього нового тарифу наголосив також на тому, про що зараз я говорю. Про те, що мають бути всі машини на маршрутах, про те, що має дотримуватись графік руху, про те, що має бути GPS. Ну от задача відділу транспорту поставлена. От побачимо, як вони будуть її виконувати. Але, звісно, без допомоги пасажирів точно ситуація не зміниться на краще. І плюс до того, ці скарги будуть обов'язково враховані. Рішення про підвищення тарифу є так званим регуляторним актом. Для того, перед його публікацією здійснювався аналіз цього регуляторного впливу і за наслідками цього прийняття рішення про підвищення також буде через певний час здійснений аналіз його впливу на ситуацію на транспортне перевезення. Так от, одним із критеріїв цього аналізу є саме кількість скарг, які надійшли від пасажирів за після введення в дію цього тарифу. От, якщо їх буде мало, то, звісно, відділ транспорту на виконкомі чи перед міськими депутатами відзвітує, що все чудово, всі задоволені, все прекрасно, всіх все така ситуація влаштовує. Через 2 роки повториться знову ситуація? Не обов'язково через 2, може через рік, а може ще швидше. Насправді, сподіватися, що... Мені вже задавали сьогодні питання, чому ти не був на засіданні виконкому? Чому ти не відстоював право, щоб не підвищувало тариф? Ну, насправді, про те, що сьогодні це рішення буде не прийнято, взагалі вже не було жодних шансів. Про те, що воно буде прийнято, було зрозуміло 25 жовтня ще, коли ми разом всі, як виборці, пішли і зробили вибір на користь лобістів приватних перевізників і самих приватних перевізників завели міську раду. Тобто сподіватися, що виконком, проголосований ними, буде одним із перших рішень приймати не це рішення, було трішки, ну, мабуть, не зовсім розумно з боку мене як виборця. Це приблизно те саме, ну, аналогія, нещодавно у нас були мітинги проти тарифів на тепло. До речі, проти тарифів на воду чомусь ще не було. Можливо, люди ще ось в лютому не отримали платіжки. Вони, коли побачать підвищення січня, вони знову вийдуть на мітинги. Але ми нещодавно привели керівників цих підприємств у міські депутати, а потім задаємо запитання, а чому нам підвищують тарифи чомусь? Ну, трошки якесь не зовсім... Свідомий підхід. Так, Леся, трошки відійшли від теми. Так, про піщани хотіла запитати. 8 гривень для них, а пропонували 9 спочатку. Наскільки цю цифру вважаєте об'єктивною і чи мали б бути присутні на виконкомі представники піщаного? Ну, представники були там присутні, вони були дуже активні. Цифра, ну, як цифра 9, так і цифра 8, це цифра, ну, будемо говорити, вона взята зі стелі, і так легко, хай не 9, хай 8, цей підхід насправді лише показує про те, що економічного підходу насправді до аргументації тарифу ніякого немає. Ну, розраховується, методика начебто дотримується, але цифри беруться, ну, зі стелі відверто, будемо говорити.
проводиться та цифра, яку хочуть бачити, і все. Тобто логіка в тому, що у нас є не одна маршрутка, яка виїздить за межі міста. Та сама Косівщина, так? Та сама Веретенівка. Там є один тариф на Піщани і там інша цифра. Причому різниця між 7 і 8, ну, де обґрунтування, яка аргументація. У нас у склад нашої ОТГ війшли нещодавно іще кілька сіл. Поки що їхні маршрути не є в складі саме транспортної схеми міста, але після нового транспортного конкурсу вони також увійдуть в нову транспортну схему. От мені цікаво, там також будуть вигадувати чисто, просто вигадуються ці цифри абсолютно необґрунтовано зі стелі. Тобто має бути якийсь один єдиний підхід до формування в межах міста один, поза межами інший, згідно кілометражу, згідно вартості, чи якась, має бути логіка. А коли там хай 7, а там 9, давайте 8, це не аргументація абсолютно. Ще один момент. Чи варто чекати після підвищення до 7 гривень маршруток у Сумах підвищення вартості проїзду в комунальному транспорті? Чекати, звісно, варто. А чи буде, чи не буде, побачимо. Власне, ще один момент, який хотіла уточнити. Ви говорили про те, що скарги потрібно, щоб самі громадяни про це писали. У нас була транспортна комісія, громадська транспортна комісія. На вашу думку, якби вона була зараз, то чи могла б вона якось вплинути на ситуацію? Якось вплинути вона могла. Що мається на увазі вплинути на ситуацію? На те, щоб у нас змінились підходи в наступному до транспортної проблематики, чи саме на те, що сьогодні не прийняли б це рішення. Я маю на увазі, щоб тариф був більш обґрунтований. Ні, сьогодні не в жодному чині, одразу до наступних виборів, ще дуже далеко, нова обрана влада, вона абсолютно не задумається ще про наступні вибори, і вона абсолютно не боїться якогось громадського осуду, громадського впливу. Ближче до виборів це вже вплив має. Наразі, через 2 місяці після виборів, ніхто б не вплинув на рішення, яке вже було прийнято. Воно було прийнято не сьогодні. Ви ж розумієте, що сьогодні просто воно було підписане, легалізоване, а рішення було прийнято набагато раніше. Якщо, скажімо так, давати певне резюме цим підвищенням, тобто 7 і 8, це об'єктивні цифри? Цифра 8 – це взагалі, це просто абсолютно необ'єктивно, абсолютно необґрунтовано. Насправді, якщо рахувати тариф економічно обґрунтований на Піщани, він буде не 8, я думаю, навіть не 9. А цифра 7, та що загальна, це цифра, яка з запасом дає можливість виконати всі ті умови договору, які передбачені перевізниками, і з запасом працювати перевізникам, а пасажирам отримувати нормальну ту послугу, яку вони принаймні в межах цих жовтих руд, будемо говорити, отримувати більш-менш пристойну, я б не сказав якісну послугу, але принаймні пристойну в межах тих графіків руху, в межах того інтервалу руху, в межах того періоду, коли маршрутки мають курсувати. І принаймні, щоб не були вони там із відламаними люками, пробитими дверима і так далі. Ще один момент. Пільгове перевезення. Саме що стосується перевезення пенсіонерів, їм відмінили пільги, власне. Чи варто тепер чекати, що ці пільги для пенсіонерів можуть повернутися? І взагалом, чи можемо ми говорити про пільги, наскільки це зараз об'єктивно повертати їх, скажімо так, вводити? Стосовно пільг. Що стосується пільг, які не мають компенсаторів, я вважаю, що вони взагалі не мають місця на існування. Пільги мають компенсуватися. Вони компенсуються або з бюджету за рахунок саме платників податків, як це робиться на КП «Електроавтотранс»,
Цьогоріч там виділено, якщо не помиляюсь, 60 мільйонів гривень на рік саме на компенсацію пільгових перевезень. Ну, для того, це для розуміння, що безкоштовного нічого не буває. За будь-які пільги хтось платить, або платять платники податків. А якщо компенсації цієї немає, то платить пасажир, який сидить поруч і для якого розрахований не обґрунтований, а завищений насправді тариф. Ну, ніхто в збиток собі ж працювати вже розумієте, що не буде. І ця цифра просто вона компенсується за рахунок маніпуляцій з розрахунками. Тому я вважаю, що навіть оця пільга для школярів, яка залишена, вона також не мала б місця бути, бо вона не передбачена законодавством, за неї не здійснюється компенсація, і вона лише стимулює не маніпуляції у розрахунку тарифу. Дякую. Ще б я хотіла для глядачів озвучити кілька цифр для порівняння. Власне, проїзд в інших містах, скільки він вартує? Наприклад, у маршрутках Полтави та Черкас він коштує 5 гривень, у Рівному, Запоріжжі, Херсоні, Вінниці, Чернігові – 6. У Тернополі ціна залежить від способу оплати, тобто якщо це повна ціна, то це 9 гривень, якщо пасажир оплачує проїзд карткою, то це 7 гривень, і якщо має картку тернопілянина, то це 6 гривень. Також у Харкові ціна вартує до 10 гривень. Крім цього, ми не так давно спілкувалися з нашими колегами з Суспільної Полтави, сусіднє місто. Власне, тоді Карина Попова коментувала, розказувала, яка ситуація у них із приватними і з комунальними перевізниками. Тож я б хотіла нагадати цю інформацію ще раз. Прошу. У Полтаві загалом громадський транспорт становиться 300 автобусів та тролейбусів. Це як приватний транспорт, це так і комунальний. І 2019-го комунальні тролейбуси і автобуси становили лише 20% транспорту усього. Решта – це були приватні маршрутки. І тому приватні перевізники страйкували та вимагали від міської влади збільшити тариф на проїзд, той самий, який був 5 років тому. Це 4 гривні в автобусах і маршрутках та 2 гривні у тролейбусах. Вперше вони не виїхали на роботу, саме страйкували в грудні 2018-го, тоді не працювала майже кожна п'ята автівка, і тоді вимагали збільшити вартість проїзду удвічі, та цього не зробили. Так само цією ж вимогою, але іншими тарифами, вдруге перевізники страйкували вже в травні 2019 року, хотіли, аби вартість проїзду в автобусах та маршрутках зросла до 6 гривень. Тоді вони взагалі не виходили на маршрути і працювали в тільки комунальний транспорт, який не витримував навантаження, ламався. І остаточно перевізники домоглися того, що вимагали, а саме підвищення тарифу з 4 до 5 гривень у маршрутках. Відповідно, на гривню збільшили вартість проїзду і у комунальному тролейбусі. Отож, тепер вартість проїзду в маршрутках становить 5 гривень, у маршрутках саме приватних і комунальних, та 3 гривні у тролейбусах комунальних. Зараз мова не йде про те, щоб підвищувати тариф на проїзд у громадському транспорті Полтави. Однак, коли на посаду став новий міський голова після виборів, то він говорив, що цей тариф у 5 гривень та 3 гривні не є вигідним як для перевізників, то тому планують збільшувати. Але суму конкретно до скількох і коли це буде, не називали. У Полтаві пільги для пенсіонерів не скасовували, лише був період та початку карантину, це в березні, такі були пільгові години, в які пенсіонери не могли скористатися своїм пенсійним посвідченням для пільгового проїзду. Це там зранку і увечері, коли люди їхали на роботу і поверталися з роботи, вони могли там вже в такий обідній час їздити за пільгами. А вже потім такий період пробув десь місяців 2-3, і потім все стало на свої місця, і нині пенсіонери у будь-яку годину можуть скористатися своїм пенсійним посвідченням і приїхати за пільговим проїздом. Отже, Максиме, чи маєте що додати? І маю ще одне питання. Власне, чи варто очікувати в Сумах тарифного мітингу ще й через маршрутки, на вашу думку? Два моменти я б додав. Тут була згадка про Тернопіль, якщо не помиляюсь, про електронний квиток. Дійсно, електронний квиток – це те, щоб
вирішила частково ситуацію. Принаймні, він би зняв маніпуляції навколо як кількості перевезених пасажирів, так і виручки отриманої, так і кількості пільговиків перевезених. Це прозорість. І це зручність, це контроль, це облік. Це те, до чого треба йти найближчим чином, часом і не лише у комунальному транспорті місту Суми. Друге, на що я звернув увагу для Полтави, було озвучено, що перевізники страйкували і на рейс, на маршрути не вийшла кожна п'ята маршрутка. Тобто кожна п'ята маршрутка не вийшла, 20% не вийшла, і це в Полтаві називали страйком. У нас кожна друга не ходить, і ходить половина, і це міська влада вважає, що це норма. От тут підхід, різниця підходів у визначенні саме цих ситуацій. І стосовно мітингу тарифного, на відміну від попередніх мітингів, які не мали жодного відношення до місцевої влади, які, м'яко кажучи, мали зовсім інше підґрунтя, ніж насправді добитися справедливих тарифів. Не будемо про це говорити, що там була замішана політика в першу чергу. От стосовно саме тарифів на перевезення в маршрутках, оце чиста компетенція міської влади. І якщо будуть люди протестувати, будуть збиратися і вимагати дотримання своїх прав, але хочеться сподіватися, що вони будуть вимагати не лише знизити тариф, а й привести оцю відповідність, про яку я згадував, саме ціна-якість, що ми не будемо вимагати лише дайте нам найбільш дешеве для того, щоб воно було найменш якісне. То право на захист своїх прав однозначно зацікавлені містяни мають, і логіка цього мітингу буде набагато більше, ніж попередні мітинги, які там стосувалися цін на газ і електроенергію. Дякую, Максиме, за розмову, за ваші відповіді. Це була програма «Сьогодні головне». В студії працювала Крістіна Члек. Я прощаюся з вами до понеділка. Я нагадаю, що випуски наших програм можете побачити на цифрових платформах, зокрема на YouTube-каналі Суспільного.